Українці святкують 26-ту річницю незалежності держави. З цієї нагоди біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка у Білгороді-Дністровському зібрались представники влади, депутати та городяни. До підніжжя Кобзаря поклали квіти. Для кожного жителя нашої країни це святковий день. 24 серпня 1991 року наша батьківщина стала на шлях становлення незалежності. Та з нього не можна зійти заради прийдешніх поколінь, вважає Олександр Єрошенко. Це день, один з головних державних свят, тому що сьогодні ми визначаємо день, коли відбулася держава Україна. Громадянам та мешканцям міста я хотів би побажати особисто наснаги, здоров'я, миру, життєвої мудрості, Божої благодаті в цей день. І тому я щиро всіх вітаю, поздоровляю з цим святом і зичу кожній сім'ї, щоб всі пам'ятали цей день, коли 26 років тому наша держава отримала суверенітет, отримала незалежність. Привітав з державним святом усіх українців Сергій Ільченко. День незалежності – це день народження країни, а тому його варто відзначати немов власне, вважає голова Білгороді-Дністровської райдержадміністрації. Нам варто йти вперед та будувати квітучу країну. Ми маємо сьогодні пишатися нашою країною, ми нею пишаємося, у нас вона є. Ми гідно і чесно несемо це горде ім'я – бути українцем. Я люблю свою Україну, я люблю свою державу, я люблю її людей. Я хочу побажати в цей святковий день всім добробуту, щастя, миру, любові, наснаги, тобто всього, чого тільки можна побажати гарним людям. І тому сьогодні це гарне, добре свято для кожного з нас. День незалежності України – це офіційне свято держави. Для громадян воно світле та радісне. Його можна відзначати щодня, каже Богдан Нікіруй. А насправді незалежність – це люди. Незалежність – це родини. І я би хотів побажати в це велике свято нашим родинам всім, і дорослим, і діткам, щоб вони любили один одного, були здорові, були щасливі, були багаті, щоб був в Україні мир нарешті. Тому що незалежна Україна нікому не потрібна. Чому? Тому що Україна велика, добра, гарна, хороші землі, гарні жінки, багатства немірені. Довго наші предки йшли до того дня, коли Україна стала незалежною. Сьогодні їй 26. Для мене особисто це таке свято, знаєте, в якому є багато різних почуттів. Це і надія на стабільність, на розвиток, на все найкраще, тому що ростуть діти, дорослішують батьки, і хочеться, щоб всі були здорові, щасливі в нашій країні. Не хочеться нікуди їхати, в принципі, і хочеться бути щасливим у себе вдома. Будувати свою країну. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.